З вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Пороздавали. Поставили на прокачку. Тепер у нас почалися нові ТВ. О, ми на іграх кланів забрали всі нагороди. Всі нагороди. Ми крутий клан. Я, напевно, оце собі візьму. Любое улучшення героя. Тут більше нема що брати. Храніть ще золото в родній деревні. То мені не треба. Тут, напевно, елік чорний я візьму. Тут, напевно, золото я би взяв. Отут ясно, як сонце оцей год. Ну що, ставимо. Є 40, 35. Якщо ви даєте, давайте фул. Фул. Щоб воно перетворювалося на фул. Ну нащо давати оці війська, які є не фулові? Для чого? Блін, ребята, ну ви даєте. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. 14, 15, 16. Фул, розумієте? Тому що, як є фул війська, вони краще б'ються. Так, я не маю чим то прискорити. У мене тільки через одну добу появиться цей. Так, 246. І тут в мене не прокачано ніц. А ну йдемо в родну деревню. Завалили того бомбчика, але він зразу далі. Ну зараз подивимося, може тут навіть і тризивки буде. Не буде. О, блін, була би ще пара відьм. Так, що у нас тут? Гради тут в мене нема, ускорення нема. Щось прокачати теж нема що. Так. Ну що, хтось виставляє нам якісь тут бої. Подивимося, як люди воюють. Ух ти! Скільки еліка! Чо собі? Ну як ж ти виставляєш нам? Ну подивимося, що він тут не воював. Личности.
А, ті шарики, напевно, підбивало. Тому він не розбив ті шарики. Ті шарики зараз всі понищені. Тому він не виграв. Але Еліка забрав, супер. Я навіть стільки еліксиру не знімаю. Що собі? Оце круто. Нормальненько. Гонче або шари. Де я тобі візьму 6 шариків, хіба що зроблю. А як? Той, хто дивиться, здавайте підкріплення тільки і тільки. Давайте фул війська. І ніяк інакше. А ну дивись, ото шикарна атака. А ну дивимося на той ергон. О, тут теж еліка багато. Ще він грає. Клас. Так люблю такі атаки прикольні. Два. Чотири шарика. Ну що, ще хтось Тома дивилися, а ще би хтось... Якусь би атаку в... Нема нічого цікавого дивитися. Ну що ж, я вам дам запитання. З вами був Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Ставте лайки і пишіть приємні коментарі.